200 днів, як життя українців розділилося на до та після. 200 днів, як Україна мужньо виборює свою свободу. 200 днів, як російська орда розпочала повномасштабну війну. Як ці неповні 7 місяців війни живе Дніпропетровщина, дивіться далі. Сьогодні 24-й день війни. Кілька днів підряд ми утро починаємо з сирен. Прилетіло декілька касетних ракет з системи «Смерч». Зруйнований один із інфраструктурних об'єктів, де є також один постраждалий, і сталася пожежа. Ворожі ракетні атаки, обстріли з важкої артилерії та забороненими касетними боєприпасами. 200 днів, як Дніпропетровщина живе попри російський терор. Я взагалі з кроваті вскочила. І не знаю, куди біжати. За цей час найбільше від ворога страждають три райони області: Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. От ідуть таке жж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 
думала, що в мене в квартирі. Син тут в коридорі лежав. І коли ракета впала, він встиг мене витягнути. А його вже ні. Його вже все присипало. Росіяни прицільно б'ють по цивільних – будинках, школах, дитсадках, лікарнях. Нищать і руйнують все те, що ми будували роками. Повністю зруйновані більше, ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження 2000 приватних осель та багатоповерхівок. Люди вибирались з-під завалів. Були люди, які не вибрались там і залишились. Там загинули, так? Майже 7 місяців війни Дніпропетровщина тримає гуманітарний фронт. До нашої області переїхали 74 підприємства з гарячих точок. Були думки, що це мій ресурс, що я можу підтримати не лише себе, але й інших. За час Великої війни наш регіон прихистив майже 320 тисяч тих, у кого росіяни забрали дах над головою. Себе чувствується з безпеки, тоді бабашу в Харкові. Без перестанку, навіть під обстрілами, не покладаючи рук, працювали наші аграрії, аби область була з хлібом. Комбайнери не припиняли жнивувати, навіть коли колеса техніки натрапили на снаряди. Я її обкосив по кругу, вибрали куски металу. Ось, смотрите, був прильот. Іспортила нам поле. Російська орда на наше колосся кидала і заборонені касетні боєприпаси. Це усе залишки від касетних шнурків, які детонують, коли відривається шнурок, вона детонує. Це їх тут у нас колекція. Та попри все, наші аграрії зібрали врожай – майже 2,5 мільйона тонн зерна. А ще бізнес нашого регіону, волонтери та просто небайдужі годували тих, у кого російська армія забрала все. Другий раз за гуманітарочкою і покушати якраз. От я стою в очереді, да, 18-та, і якраз перекушу. Ну, спасибо большое-большое, Дніпро. Так, ми боїмося тривог і досі. Звук сирени мені зараз. Страшнее, чем я его слышала вначале. Ну, чтоб в домах, где живут безвинные люди, где детки, где чьи-то жизни, это ужас. Та ми не злякались у перші дні, а навпаки, згуртувались в єдиний тил. Ми колотили бандеросмузі. Оце ми маємо готовий продукт. Тут ми бачимо з вами напівфабрикат. Ми плетемо маскувальні сітки, аби приховати позиції наших захисників. Я знаю, що комусь воно допоможе, хтось буде живий. Ми розвінчуємо російські фейки і віримо ЗСУ. Коли закінчилась війна, Путіна у місті з його компанією, зі Скабєєвими, Шойгу, з Патрушевими, в клітки возили по всій Україні, як Пугачова і Ємельяна возили по всій Росії. Щоб не кормили, не мили, щоб він сидів, як дикий звір, і пусть смотрить, і пусть люди йому плюють в лицо. От це мені хочеться. Навіть попри війну життя триває. На Дніпропетровщині під обстрілами народилися 8700 маленьких українців. У вас три мальчика, я кажу, а там є дівчинка, може, затерялась? Ні, говорить, у вас 100% три мальчика. 200 днів, як життя перемагає смерть, а світло – морок. 200 днів, як ми крок за кроком впевнено йдемо до своєї перемоги. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».